Ви ж самі розумієте, як наші люди відносяться до вакцинації. Зараз було дуже погане становище, 80% були проти. Неправда. Кількість противників вакцинації суттєво не зменшилася, а початковий показник її противників був меншим. У серпні 2020 року 42% українців відмовлялися вакцинуватися навіть безкоштовно. У грудні 2020-го противників безкоштовної вакцинації було 40%, а у січні 2021 року – уже 52%. У останньому жовтневому дослідженні частка неохочих щепитися становила 43%. Щодо ковіда. Є ліжки облаштовані, 90 тисяч ліжок, інфекційних було 5. Неправда. На початку пандемії в Україні було 12 700 ліжкомісць для хворих на COVID-19. 29 вересня 2021 року прем'єр-міністр повідомив, що для хворих готово 45 тисяч ліжкомісць, а всього передбачено 90 тисяч. Водночас, за даними Національної служби здоров'я, на сьогодні в країні готові 65 тисяч інфекційних ліжкомісць із загальних майже 127 тисяч. Почали судову реформу. Її ніхто не розпочинав. Це велика боротьба із суддями. Неправда. Попередній президент Петро Порошенко теж називав зміну судової системи однією з пріоритетних реформ своєї каденції. У 2016 році Верховна Рада ухвалила закон про судоустрій, статус суддів та конституційні зміни щодо правосуддя для перезавантаження судової гілки влади. У 2017 році завершили відбір до Верховного суду за конкурсною процедурою, розпочали переатестацію суддів. Щоправда, у громадськості були питання і до складу Верховного суду, і до процедури переатестації. Однак некоректно стверджувати, що ніхто до президентства Зеленського та монобільшості в парламенті не намагався реформувати судову систему. Щодо САП обрання голови, я знаю, що до мене звертались наші західні партнери. Я маю на увазі, що посли, вони бачать, що ми просуваємось вперед. Я дуже хочу, правда, дуже хочу, щоб ми до кінця року змогли обрати керівника САП. Я повністю це підтримую. Я знаю, там є фіналісти. Який тиск з боку Офісу, я не зовсім розумію. Маніпуляція. ЄС та США підтримують антикорупційну та судову реформи в Україні, але неодноразово висловлювали незадоволення повільними темпами реформ. Зокрема, у жовтні 2021 року вони висловили розчарування черговою затримкою призначення керівника Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Станом на 26 листопада засідання конкурсної комісії для обрання керівника САП так і не відбулося через неявку кількох членів комісії. Пан Єрмак, навпаки, повертав людей, яких власник вашого, до речі, каналу, колишній президент пан товарищ все-таки Петро Порошенко, яких він повинен був, згідно своїх тих чи інших операцій, повернути додому. І це зробив Єрмак. Він повертав моряків, він займався обміном, він дійсно провів разом з багатьма колегами, провів, я вважаю, дуже важливі операції. Більше 100 людей були повернуті після нашої нормандської зустрічі. Маніпуляція. За перші 5 років війни на Донбасі від квітня 2014 до квітня 2019 вдалося звільнити 3233 полонених. Сам Петро Порошенко називав трохи вищу кількість – 3270. За 2,5 роки Зеленського вдалося повернути до України 136 осіб. У вересні 2019-го під час обміну 35/35 Україна віддала Росії Володимира Цемаха, ключового фігуранта у справі про збитий Боїнг-777, який міг дати цінні свідчення міжнародному слідству. Звісно, було би маніпулятивно порівнювати періоди різної тривалості з різною інтенсивністю бойових дій, а отже і з різною потенційною кількістю полонених. Водночас не можна стверджувати, що попередня президентська адміністрація не доклала зусиль для визволення українців.